З чого мені почати? Мадейра. Місце, де реальність межує зі сном. Як би фантастично це не звучало, але ми буквально тут знайшли усе, з чого складаються мрії. Вода, світло, повітря, емоції, життя. Ми вирушили на острів Вічної Весни дізнатися, що таке справжній райський острів. У чому його секрет? Водоспади, гори, океан, люди, скали. Ми були дуже близько. Ця подорож – це нагадування про те, що бути живим – це не просто дихати, а відчувати, як дихає світ разом з тобою. Кожен крок у цій подорожі полягав не лише в тому, щоб побачити нові місця. Це була можливість відчути себе знову живим. І тут ти питаєш себе, це насправді чи все ще сон? У нас є всього 7 днів. І навіть є ціль – це об'їздити цей острів просто повністю. І це більше 20 різних локацій, як важких, так і не дуже, або як дуже-дуже важких. Чи встигнемо ми? Це вже питання, але дуже надіюсь, що все вдасться, тому що цей острів мега чарівний, мега загадковий і дуже-дуже казковий. Я просто в шаленому перечутті і надіюсь, що все вдасться. Погнали! Наші пригоди почалися з зимової Естонії, яка в шаленому темпі готувалася до Різдва. І будучи там, ти взагалі не уявляєш, що десь може бути тепло і зелено, як восени. Нанок поїхав в гості до рідних, а ми вирушили на автобус, який мав відвести нас до аеропорта. А тепер трошечки маленької паузи, щоб зрозуміти взагалі, де знаходиться Мадейра і чого ми так довго до неї добиралися. І якщо ви колись чули вислів «край землі», то цей острів саме це місце. Нам прийшлося приїхати практично всю Європу, щоб туди добратися. Щоб добратися до Мадейри, нам довелося подолати шлях близько 5000 кілометрів. Спочатку автобусом до Варшави, а потім ніч провели в аеропорту, і на ранок нас чекав літак, який мав через океан доправити нас на острів Вічної Весни. Він розташований поблизу Канарських островів і належить до Португалії. Острів знаходиться в океані. Це архіпелаг у північній частині Атлантичного океану. Приблизно за 1000 кілометрів на південний захід від узбережжя Португалії та за 600 кілометрів, приблизно, на захід від узбережжя Африки. Розібралися. Тепер можна далі. І ось ті самі останні години перед тим самим довгоочікуваним перельотом. Коротше, я перша в житті буду летіти, і мені дуже-дуже стрьомно. Не знаю, чи варто тут розповідати свої емоції, але це ті самі відчуття, коли в дитинстві ви з батьками виїжджали кудись далеко на автобусі, щоб поїсти в тому самому Макдональдсі. Але це трошки більше. Перші хвилини в літаку ти розумієш, що твоє життя повністю належить пілоту цього борта. Для більшості людей це буденна справа, але для мене це було щось особливе. Момент, на якому хочеться зупинитися. І ось літак відривається від землі. Це той момент, коли ти маєш повністю довіритися і просто розслабитися. Коли все величне на землі стає будиночками в мурах, а ти відчуваєш легкість і свободу, ніби знаходишся між світом землі
і небес. Піднявшися над хмарами, перехоплює дух. Мені ще й пощастило бути біля віконечка, і я не могла надивитися і промовити хоч пару слів. Досі не розумію, як люди змогли зробити таке диво, як літак. Пролітаючи повз густі хмари, ти опиняєшся в іншому світі, де слова стають зайвими. В ці моменти починаєш розуміти, настільки наша планета прекрасна. І в цій подорожі я це скажу ще не один раз. І нарешті, посеред безкрайнього океану, з'являється він. Так, а тепер хочемо представити вам нашу команду. Машина, я, Вероніка, Іван, наша пташка, камера, екшн-камера. Та нашого екшену вона трохи не пережила і довелося її реанімувати. А тепер детальніше про неї або нього. Коротше, неважливо. Так як на острові взагалі немає що робити без авто, ми вирішили не витрачати свої сили і енергію і все ж таки орендувати автомобіль і кайфувати від острова наповну, щоб можна було доїхати в будь-які класні містечка і місця цього неймовірного острова. Це Hyundai i20 з мотором 1.2. Дуже маленька, юрка машинка, яка пролазить в будь-яких місцях цього острова і класно себе показує на склонах і горах. Щоб краще зрозуміти острів, давайте розберемося з його історією. До приходу перших європейців острів був повністю безлюдним, але потім, в 1418 році, сюди приплили португальські мореплавці Жоан Гонсалвеш Зарку і Тріштан Ваш Тейшейра. Вони відкрили основний острів, названий Мадейрою, що португальською означає дерево. У 1425 році почалася колонізація островів і повне його заселення. І краще, що могли зробити люди, це випилити величезну частину лісу, щоб почати вести сільське господарство. Спочатку це була плантація цукрової тростини, а потім і найкращого вина по унікальних рецептах. Забула наголосити, що Мадейра – це було місце процвітання рабства та африканських рабів. Зараз острів нічим не відрізняється від великої землі. Тут говорять португальською, ходять євро, процвітає туристичний бізнес і все мега цивілізовано. Але ось що їх точно відрізняє, так це клімат. Діло то в тому, що це острів вічної весни. Тут температура коливається в районі 20 градусів, і секрет цього клімату стає відома тепла течія Гольфстріму, яка проходить через архіпелаг і, звісно ж, нагріває океан. Температура води цілий рік коливається від 15 до 25 градусів, тому повітря тут навіть зимою більш-менш тепленьке. Досить цих формальностей, погнали глянемо, що ж тут є цікавенького. Ну що, погнали покоряти Мадейру? Перший день ми вирушили на дуже популярний трекінговий маршрут, який пролягає через Левади та 25 різноманітних водоспадів. Спойлер, ми знайшли не більше 10. Можливо, решта взяли відпустку, бо у них все ж таки був не сезон. Але навіть те, що ми побачили, було варте кожного кроку. Дороги тут просто жестяк. Ти просто з одного тунеля заїжджаєш в інший. Практично всю дорогу їдеш по тунелях. І вуха закладає просто максимально жахливо. З перших хвилин ми були в дикому шоці від доріг, які пролягають крізь острів, але про них трохи пізніше. Якщо чесно, то все пішло не за планом. Природа вирішила додати трохи екстриму. Почався сильний дощ, а вітер змушував відчувати його кожною клітинкою шкіри. Та ти що? Покажи камеру. Камера заділена. Пакетиком якимось, то що ми щось нічого не придумали взяти. Надіюсь, це її спасе. Ми швидко натягнули на себе все, що було в рюкзаку. Fashion Week просто за нами плакав. І рушили далі. Все ж таки не хотілося просидіти в квартирі поряд із такою
такою красою. Тропа досить легка і доступна для більшості. Тут не потрібно бути досвідченим мандрівником, головне мати зручне взуття і позитивний настрій. Тут дуже-дуже гарно, але, тут так мокро, що мої кросівки вже просто плачуть від щастя. Під час нашого треку ми зустрічали людей із дітьми, навіть із немовлятами, і мандрівників похилого віку. Але є моменти, які можуть стати викликом: стрімкі підйоми, слизькі спуски і, звісно, постійні зливи, які змушують адаптуватися до умов. Ми промокли повністю. Вода стікала з рюкзаків, взуття стало схоже на резервуари для дощової води, а кожен крок лунав як якось так. Але як би складно не було, коли перед тобою відкриваються види на водоспади, гірські стежки і безмежну зелень, це все немов оживляє тебе. Стоячи біля одного з водоспадів, ми просто завмерли. У ці моменти всі труднощі здавалися дрібницями, бо коли ти бачиш цю красу, ти оживаєш. Кайф, просто кайф. Це просто охренеть! Реально, це ніби з якогось фільму Джуманджі. Просто це такі тропіки, і тут така вологість, що просто дуже мокро. Але так кайфово. Таке враження, що зараз там десь вилезе якийсь динозавр. Я готова йти купатися. Єдине, що спадало на думку, це реальність чи це сон. Масштаби просто не поміщалися в очі. Знаєте, після таких моментів починаєш дуже сильно цінувати своє життя. Тому що природа зробила для нас стільки багато, зробила просто неймовірний світ. І ми маємо можливість тут жити, ми маємо насолоджуватися цим, бачити ці водоспади і просто кайфувати від них.
У мене зараз просто йдуть мурашки. Я не можу вам передати. Я не знаю, як і куди себе зараз діти, тому що це просто прекрасно. Я дуже-дуже люблю своє життя. Я дуже мокра, дуже втомлена і дуже болять ноги. Але знаєте, мені так подобається оцей стиль життя, палатки, кроси, оці такі хайкінгові. Якісь спальники, рюкзачки, чашечки, тарілочки, якісь грілочки, кашка, їжа сублімована. Боже, от реально це про життя. Це про настояще життя. Коли ти його відчуваєш просто наповну. Ходіть в хайкінг. Це того варте. Це дуже круто. Машина он там. І нам треба пройти аж через гору. Йоп твою мать. Дайте мені сил, будь ласка. Це просто жестяк. Вниз спускатися було набагато легше. Достатньо промокнувши та замерзнувши, ми вирішили, що настав час зігрітися. І вирішили поїхати на зустріч до океану. Наступною нашою точкою став Порто-Моніс, невелике, але неймовірно мальовниче містечко на півночі-заході Мадейри. I know you tried so hard. Охренеть! Ми приїхали в Порто-Моніс, і це типу природні басейни тут. Це такий розйоб, я вам кажу, це так гарно. Я такої краси ще з жодного разу взагалі не бачила. Клас! Ну, запускаємо дрона, бо він тільки справиться з цією красою, щоб показати її вам. Be alright. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Це місце прославилося своїми природніми лавовими басейнами, які здаються ніби творінням самої фантазії природи. Але басейни далеко не все, що зачаровує в Порто-Монізі. Панорамні види на нескінчений океан просто збивають з ніг. Хвилі, які з величезною силою розбиваються об скелі, ніби сама природа влаштовує шоу тільки для тебе. І саме тут я вперше познайомилася з океаном. Це була мить, яку не забудеш ніколи. Це знайомство стало для мене особливим, наче з'єднання з чимось більшим, потужнішим і нескінченним. Завжди здавалося в моїх фантазіях, що океан дуже схожий на море, але, о Боже, як же я помилялася. Це велична, невідома сила, для якої просто не існує жодних перешкод. Це те, де просто потрібно помовчати.
якийсь райський остров. Цей маяк виглядає дуже пінтерестично, ніби його хтось з Пінтересту вкрав. Цей день видався мега насиченим. Дуже втомлені ми зупинилися провести закат біля найстильнішого маяка цього острова. Уся техніка була на максимум розряджена, але наша батарейка емоцій зарядилася наповну. А це був тільки перший день. Маяк Понта-ду-Паргу. Ніби старий мудрий дід, що вже сотні років стоїть на варті краї світу. Він здіймається над безкрайніми водами Атлантики, а його світло, мов символ надії, освітлює шлях кораблям, що шукають дорогу в темряві ночі. Біля маяка прийнято згадувати бажання, адже вважається, що тут мрії знаходять свій шлях до здійснення. Понта-ду-Паргу – це не просто маяк, це символ сили, світла, яке продовжує горіти навіть коли навколо вирує найсильніший шторм. Він нагадує, що справжнє світло всередині нас, і доки воно не згасає, жодна буря не зможе нас зламати. By an Egyptian sheets, the window display of some little store in town. And there's my reflection against the morning light. Hello, Mr. Ghost, Mr. Skeleton White. You better comb your hair, you better wipe that George Clay off your brow. Better stand up straight, man. These people hardly recognize you now. Ой, знаєте, після вчорашнього дня, після гор, скал, водоспадів, ми просто взагалі без сил, все тіло дуже сильно болить. Коротше, кипить, ми трошечки були до цього не підготовлені і валянули велику-велику дистанцію, чого сьогодні взагалі трохи не вивозимо. Тому ми вирішили сьогодні трохи відпочити і відправилися в найпопулярніше і найтуристичніше місце Мадейри. Це Фунчал. Погнали, буду вам його показувати. Розповідаючи про Фунчал, перше, що треба охопити, це людей. Особливість тутешніх жителів – це вміння бачити позитив, де його, можливо, і немає. Вони створюють радість навколо себе і наповнюють нею інших. От уявіть, це зараз все цивілізовано, а раніше ти живеш на частині вулкану, навколо тебе вода, джунглі, до великої землі фіг зна стільки. Щоб піднятися вгору, треба задовбатися на максимум. Виростити якісь банани на обриві треба було докласти титанічних зусиль. Але тут в повітрі літають лише позитивні емоції, і їх важко не відчути. Архітектура, доріжки, будиночки – все наповнено яскравими кольорами та широкими посмішками. Дуже все незвично для нашого ока. Цікава архітектура, повсюди їздять тук-туки, жовті автобуси, і навколо відніються помаранчеві дахи з червоної черепиці. Фунчал – це не просто місто, це, як би сказати, симфонія з гір, океану і таких крутих вуличок, що ваша машина починає молитися, поки ви намагаєтеся піднятися наверх. Знаєте, тут всюди новорічна атмосфера, і мені мега незвично, тому що тут тепло, світить сонце, і море, всі купаються, океан, всі купаються в океані, ловлять рибу, і тут повсюду ялинки, Новий рік, ельфи і якісь атракціони новорічні, але вони прям Новий рік святкують з таким шармом, з таким прям багатством, серйозно. Деякі міста у нас взагалі навіть не дотягують до того, як вони тут все прикрашають. Просто прикрашене усе. Горить, сверкає, гірлянди повсюду, Діди Морози, діти отримують подарунки. Це дуже круто, але мені мега незвично. Ще що замічаєш одразу, це те, що населення мега пишається своєю культурою і всюди її прославляє. Неймовірно талановиті люди, які створюють шикарне мистецтво навколо себе. Кожен куточок міста перетворюється на сцену або галерею. Фраза «стань я з фоткою»
звучить тут настільки часто, що стає частиною вашого відпочинку. Тут все зроблено, щоб туристи на максимум закохалися в цей острів. І ще одне, що ви відразу помітите, це чистота. Часто такі дивовижні краєвиди асоціюються з Азією, природа неймовірна, але сміття, на жаль, теж вистачає. Тут же все зовсім інакше, надзвичайно охайно, доглянуто, ніби весь острів підтримує враження, що ви потрапили в рай. Якщо на Мадейрі є місце, де концентрується вся душа острова, то це ринок Меркадо дос Лаврадейрос у Фуншалі. Сюди приходять не просто купити банани чи авокадо, тут влаштовують справжні гастрономічні пригоди з сюрпризами. Тільки заходиш, і тебе зустрічають люди, які з посмішкою готові продати все, окрім своєї бабусі. Фрукти виглядають так, ніби позували для обкладинки вок. Маракуя, яка буває зі смаком ананаса, бананів і, мабуть, навіть піци з ананасом, якщо добре пошукати. А що цікаво, спробувати можна майже все, але будь готовий, після кожного шматочка продавці дивляться на тебе, як на нареченого, який ось-ось запропонує руку і серце їхнім тропічним фруктам. Прикольно. Нагадує чимось виноград. Маракуя нагадує виноград. Боже, місцевий ринок – це просто якийсь витвір мистецтва. Мені хочеться купити тут все, тут так якісь екзотичні фрукти, їх просто тут ціла куча. І тут все так розставлено просто. А це просто мій рай. Я обожнюю рибу, а її тут дуже-дуже багато. Просто мега. І вона мега свіжа, тому що вона закоана, тільки зловлена. А ось на рибі зупинимося, бо тут вона має величезне значення. Перші рибалки тут ловили все, що потрапляло на гачок, але особливий улов – меч-риба, що живе на глибині понад кілометр. З часом риболовля стала справжньою морською традицією. З'явилися каравели, ті самі легендарні судна, на яких колись вирушив у свою експедицію Колумб. Вони вже мали кілька щогол, кермо і могли витримати навіть жорсткі бурі. Сьогодні ж рибальство – це не лише традиція, а ще й бізнес. Місцеві ринки завалені свіжими дарами океану, від тунця до восьминогів. А ресторани подають легендарну меч-рибу з бананом. Так, саме з бананом. Я тепер розумію, чому у них тут все так круто. Тому що, вони золоту рибку їдять на обід, завтрак і вечерю. Сьогодні ж на Мадейрі все виглядає зовсім інакше. В портах стоять сучасні яхти, схожі на плавучі палаци. До берега пришвартовуються розкішні круїзні лайнери, які нагадують плавучі міста. На їхніх бортах ресторани, басейни, спа-центри і навіть театри з туристами, які хочуть відчути всю красу зеленого раю посеред океану. Вони пришвартовуються поряд із старими рибальськими човнами. Це дивовижний контраст. А ще Мадейра приваблює яхтсменів. Тутешні яхти – це символ елегантності та свободи. Але попри це, дух давнього мореплавства тут живе досі. Місцеві рибалки все ще виходять в море на традиційних дерев'яних човнах, кидаючи виклик стихії. І коли ти стоїш на березі та дивишся на нескінченні хвилі, здається, що цей зв'язок із морем ніколи не буде втрачений. Знаєте, Фуншал взагалі має якийсь свій шарм, особливо в старому місті. Ми завжди звикли до старих міст, особливо я, якісь подерті, розбиті, такі споруди, які зберіглися дуже довгий час. А тут все просто на сучасному, серйозно. Тут ці будиночки підтримують один стиль. І сам прикол в тому, що навіть нові будівлі строяться в стилі старих будівель. Тобто все підтримується одним стилем. І це дуже-дуже прикольно. І мені прям Фуншал і старе місце дуже заходить. Пішли купатися. Ідемо купатися.
просто потрапили в якийсь оазис. Це ботанічний сад в місті Фунчал. І воно унікальне тим, що тут зібрано дуже багато різних рослин зі всього світу. Просто їх привезли там з Індії, з Африки, з Європи і взагалі з багато інших країн. І зібрали це все в одному місці. І тут просто більше 2,5 тисяч різновидів різних рослин. І є навіть рослини, які занесені в Червону книгу, і вони настільки рідкісні, що їх можна побачити лише тут. Тут просто величезна територія, просто ніби якесь маленьке селище, в якому ти можеш провести просто цілий день. Місце не так просто добратися. Можна, звичайно, на машині, як ми, але це настільки стрьомно і страшно, що я цей метод взагалі не рекомендую. Ми їхали по таким дорогам з різкими поворотами, і я не знаю, градусів, напевно, 40 був підйом, і це дуже страшно. Є інші варіанти – це піднятися також на автобусі, але в автобусі можна трошечки посивіти, бо вони так ганяють, і це так само дуже стрьомно. Далі останній, найкращий, на мою думку, варіант – це піднятися сюди на фунікульорі, на канатній дорозі. Це дуже легко, просто ти сідаєш і просто їдеш, насолоджуєшся краєвидами, цими помаранчевими дахами всюди і дуже класними естетичними будиночками, що є дуже зручним і кайфовим. Цей парк можна назвати капсулою землі, де збережені більшість різноманітних рослин з усього світу. Люди приходять сюди, щоб розслабитися, зануритися в спокій природи, помедитувати та відчути стан абсолютного дзену. Ну і спуститися назад в місто на тутешніх санках-тобоганах. Цікавий транспорт. Тут навіть є фламінго. Це ніби модельний показ у світі птахів. Довгі ноги, витончені рухи й той елегантний рожевий колір, який вони отримують завдяки креветкам у раціоні. Я взагалі про це дізналася вперше. Ці пігменти перетворюються на рожевий відтінок через їхній метаболізм. Якщо фламінго готувати звичайною їжею без каротиноїдів, вони втратять рожевий колір і стануть блідо-сірими. Вони схожі просто на якусь зефірку. В житті вони виглядають набагато прикольніше. І такий рожевий колір, капець. Клас. Тобто уяви, ти буквально те, що їси. Окрім природних чудес, у саду представлено колекцію дорогоцінного каміння. Можна дізнатися про історію його видобування, історію Португалії, острову та почитати багато різних легенд. Ботанічний сад у Фунчалі. Це як Тіндер для рослин. Тут зустрічаються екземпляри з усього світу. Понад 2000 видів дерев, квітів, сукулентів, які, здається, всі тут на побаченні з сонцем та теплим океанічним бризом. Навіть є привезені рослини з України, але вони їх так сховали, що ми не знайшли.
Завершення дня вже по традиції стає відвідання так званого краю землі, який дає те саме відчуття польоту і величі над землею. Ми приїхали на самий високий обрив в Європі. Особливим магнітом для туристів є скляна платформа Skywell, яка виступає над краєм землі. Вона дозволяє сміливцям буквально побачити під своїми ногами прірву та відчути прилив шаленого адреналіну. Я не дуже сильно хочу туди вставати, якщо чесно. Тут без слів. Охренеть, просто можна. Якщо чесно, я зараз не розумію, що це обрив. Для мене це просто якась картинка. Тут обрив на висоті 580 метрів. І це мега стрьомно, блін. Для туристів краєвиди – це щось неймовірне. Хтось картошку садить. Прямо на обриві. А для місцевих жителів звичайні речі. Тому вони не проти посипати бурячки над обривом в 600 метрів. Ну, людей тут якби немало. Кабо-Жирау – це не лише захопливі краєвиди, а й контрастне поєднання адреналіну та спокою буденності. З такими краєвидами жодна техніка не справляється. Камери, дрони, та воно може передати, але масштаби їх можна відчути тільки вживу. І я лише можу вам показати якийсь шматочок цієї краси, але передати усе в повній мірі, на жаль, я не можу. Якщо б можна було його запихнути і вкинути це в відео, я би зробила. В такі моменти просто серце починає битися швидше. Добрий ранок. А ми їдемо зустрічати найгарніший світанок на острові. Ми прокинулися дуже рано і вирушили на Піко до Орейро, одну з найкращих локацій на цій маленькій землі посеред океану. Ми поспішали, аби все ж таки встигнути. Обрали ідеальне місце, щоб зустріти найважливішу зірку кожного в житті. Зустріч сонця на острові – це просто якийсь окремий ритуал. І всі дуже завжди до нього підготовлюються. Ми сьогодні їхали, просто сплошні пробки, дуже багато людей. За версією інтернету це найкраще місце, щоб першим зустріти сонечко, і воно вже встає. І ось той самий момент. Ти вдихаєш, а сонечко повільно торкається кожного куточку землі. Жодних зайвих емоцій, лише повне занурення в себе. Ти починаєш відчувати свій пульс, стукіт серця, дихання, жодної тривоги, лише повний спокій. Зупинись, просто вдихни, відчуй. Залиш усе зайве позаду, думки, плани, тривоги. Ти тут, і цього достатньо. Просто слухай тишу. В цей момент ти розумієш, немає нічого важливішого, ніж бачити світанок і відчувати на собі теплі промінці сонця. Відчувати просто себе живим. У цей момент час ніби зупиняється, і ти перебуваєш тут. Не в майбутньому, не в минулому, тільки тут і зараз. Неважливо, де ти зустрічаєш світанок – на острові, в Києві, в Європі, Канаді або в Херсоні біля Антонівського моста. Це емоції, які проживаєш щоразу, коли після темної холодної ночі знову зустрічаєш схід сонця. Це завжди з тобою, на будь-якій точці світу. Навіть після сильної зливи буде день, буде ранок і зійде сонце.
Дуже гарно, але дуже холодно. Ми прям дуже сильно замерзли. Навіть зимові курточки тут не рятують, бо гори і зима все ж таки. Зустрівши схід сонця, ми вирушили до останньої локації цього відео, але точно не цієї історії. Дорога пролягала через густий мокрий ліс з водоспадами і левадами. Після заряду сонця уся втома після довгих походів просто пропала. Тут природа ніби сама підтримує тебе, мовляв, йди далі, це ще не кінець пригоди. Проїжджавши неймовірні краєвиди, ми не знали, що проїжджаємо крізь одну з найгарніших доріг Європи, але про неї трошки пізніше, бо там справді дуже цікаво і є про що розповісти. Red leaves are falling, the barn owl is calling, the welcome of the dawn. The dogs will be howling in the early morning light. All are happy to be out in the ending of the night, welcome of the dawn. The nights are turning colder. Обалдеть! Просто які тільки види! Soon summer will be over. Океан, скали! Боже, просто волни б'ють, шторм! Наступною точкою нашої такої пригоди подорожі стало місто Фаял. Я прям дуже сильно здивована, тому що тут жодного туриста. Ми вирішили звернути з якихось головних туристичних маршрутів і просто довіритися карті і поїхати туди, куди, можна так сказати, зове наше серце. І ми не помилилися. Ми приїхали в нетуристичне місце, яке відрізняється своєю тишею. Клас. Будемо обідати. У нас сьогодні сіфуд, паста. Місто Фаял стало справжнім відкриттям у цій подорожі. Зазвичай ми надаємо перевагу природнім красотам, а не витворам людських рук. Людського творіння навколо завжди вдосталь, натомість те, що створює природа, залишається унікальним і неповторним. Але це місце особливе. Тут людина не просто доповнила природу, а створила простір, де комфорт і безпека дозволяють захоплюватися її величними творіннями. І зрозуміти, іноді людина може створити простір, що не порушує гармонії, а лише підкреслює її велич. Жодного туриста. Океан, який розбиває хвилі об чорні вулканічні скелі. Масштаби всесвіту, які неможливо осягнути одним поглядом. Величні скелі, які нависають над тобою. Дуже круто, просто це якесь магічне місце. Що тут говорити? Природа усе скаже за мене. Ми завжди любимо звертати кудись не туди. Ну, поворот не туди, якби. Любимо звертати з туристичних якихось маршрутів і відчувати місце наповну. Тому що коли ти приїжджаєш на місце, там купа туристів, ти, на жаль, не можеш відчути його повністю. Відчути, що хоче донести тобі саме природа. Яку енергію вона хоче донести, що вона хоче тобі сказати. І ось це, напевно, найголовніше в подорожах – шукати те, що тобі по душі, те, що тебе наповнює, те, що робить тебе трошечки щасливішим, трошечки вільнішим. І ось, можливо, це виглядає страшно, кудись повернути не туди, щось зробити не так. Але саме страх і прийняття цього страху робить нас вільними. Як би це странно не звучало, але саме коли переборюєш страх, ти відчуваєш неймовірну силу.
природи і силу, яка наповнює тебе в твоєму серці. Океан хвилюється раз. Океан хвилюється два. Океан хвилюється три. Фігура стихії на місці завмри. Це відео завершується, але не завершується наша історія на Мадейрі. Зустрінемося в другій серії. Щиро дякую тобі за твою підтримку, коментарі та лайки. Дякую, що ділишся і підтримуєш україномовний контент. Це лише початок нашої пригоди, тож залишайся з нами. До зустрічі в наступному відео! Скелястий. Обрив. Євро. Я після... Та те просто стане підерпи. Камеру ставить, щоб взяти машину.